Довічно засудити як безжального вбивцю чи випустити на волю вже в новому статусі героїчного, утім, обріханого рятівника. У Дніпрі поставили крапку в гучній справі павлоградського школяра-різника Валентина Зімцова. 3 роки тому вночі він вдерся до сусідського будинку і намагався вирізати цілу родину. Убив господаря, його 4-річного сина, пошматував і вагітну матір сімейства, але вона дивом вижила. Спочатку вимагала найсуворішого покарання, але нещодавно несподівано змінила версію тієї кривавої ночі і назвала вбивцю сина та чоловіка, лише уявіть, своїм рятівником. Так, зрештою, чи повірили у суді? І чи вдалося наймолодшому довічнику України вийти на волю? Без телекамер та журналістів за зачиненими дверима зали суду своє останнє слово проголошує павлоградський різник Валентин Зімцов. Наймолодший довічник України просить скасувати його вирок. Я прошу судебную коллегию направить дело в суд первой инстанции. Я прошу поверить, ведь все мы люди, все мы под Богом. Апелює до Бога та благає суддів повірити. Не вбивав, а захищав. Цю новину та приголомшливу версію Зімцов зміг озвучити завдяки своїй же жертві. Єдиній, яка вижила. Бо та зненацька змінила свідчення і назвала ката рятівником. Можливо, вас змусили підписати? Чи що сталося? Чи ви раптом згадали нові обставини? Тому що поможете чим-то чи що? Поможете чим-то чи що? 3 роки тому вночі він, п'яний 11-класник, вдерся до сусідського будинку, безжально пошматував 4-річного малюка, зарізав 30-річного чоловіка. Ножем просто у живіт намагався вбити й вагітну Вікторію Кригіну. Утім, вона дивом врятувалася і вижила. Тоді ж вона й назвала ім'я вбивці – юний сусід Валентин Зімцов. Я живот так от закрила, щоб он живот, я його просила, говорю, не бей живот, говорю, не трогай ребенка. Я ненавижу їх, не сижу, все, і так за 2 хвилини я його так от крест поставила на всьому житті. Син місцевого бізнесмена та екс-судді юного різника з іще закривавленими руками затримають за кілька годин після жахаючого нападу. Єдине, що залишиться загадкою – мотив школяра-вбивці. Жодних конфліктів зі своїми жертвами не мав. Чому ж вирізав цілу родину? Я відмовляюсь говорити. Это ви зробили чи ні? Ні. Ні? А хто? А от сусіди тоді розкажуть, невмотивовану агресію хлопця помічали ще з маличку. Він ріс такий, в нього все було, він в такому жив. Там і фільми такі дивився, іграшки там такі були, там і стріляють, в ножі. Нічого хорошого. Я вчитель, я ходила до них додому, готувала його до школи. Добра не було. Я тоді ще помітила, що там, знаєте, все жорстоко. Утім же, за півроку єдина вціліла жертва візьме від батьків-вбивці компенсацію. Переїде із новонародженим сином і раптом відмовиться від будь-яких претензій. Суд першої інстанції це не розчулить. Різник відправиться за грати довічно. І ось вже в апеляції мати вбитого сімейства приголомшить вдруге. Бо через 3 роки раптом озвучить геть іншу версію тієї кривавої ночі. Це правда, що це ваш муж убив дитину? Ні. Ні? Останнє. А коли ви казали правду? Спочатку чи зараз? Вбивцею вона назве свого загиблого чоловіка, який начебто й зарізав їхнього сина, а потім накинувся й на неї. А от Зімцов з її вуст постане героєм-рятівником, який почув крики, вбив озвірілого монстра, чим і врятував жінку. Тепер засуджений козиряє тими шокуючими свідченнями. Я пытался доказать свою непричастность к этому, но было снижено психическое давление, поэтому я замкнулся в себе. А затем, для избежания пожизненного заключения, я признал свою вину полностью. Чому ж раніше не озвучили версію про героя-рятівника? Кого боялися? Мати Зімцова, колишня очільниця Павлоградського суду, коментувати відмовляється. Чому ваш син спочатку не казав, що він захищав? Оставте мене в покої. Все. Як він сказав, що йому боявся, що ніхто не повірить йому. Ну а потім, коли потерпіла зробила таку заяву, він зізнався мені, що дійсно воно було так, а не інакше.
Сенсаційні аргументи не діють. Спроба відправити справу на новий розгляд провалюється, адже повністю суперечить зібраним доказам. Вердикт апеляційного суду – різник сидітиме до кінця життя. Залишити без змін. Коли набере законну силу, змінити і проголошено. Чи намагатимуться адвокати Земцова вже у Верховному суді скасувати цю ухвалу, не кажуть. На роздуми у них є 3 місяці. Єдина ж, хто не з'явилась на оголошення рішення суддів – це потерпіла Вікторія Кригіна, яка зненацька і назвала вбивцю сина та чоловіка своїм захисником. Чи оскаржуватиме вона довічне ув'язнення Земцова повторно – невідомо. А от походити на допити постраждалій таки доведеться. Адже фігуранткою кримінального провадження тепер стала й вона. Надані показання потерпілою обвинуваченим не відповідають фактичним обставинам, які встановлені в ході досудового розслідування і судового розгляду. Відкрито кримінальне провадження за фактом надання неї недостовірних відомостей. Аж на 5 років за грати тепер ризикує потрапити жінка, яка вціліла у тій павлоградській різанині. Що чи хто змусив її брехати в суді? Ця справа, вочевидь, теж стане гучною.